Наступного року до вузів прийматимуть абітурієнтів лише з новими сертифікатами про проходження ЗНО. Випускникам попередніх років доведеться зареєструватися на перездачу, адже відтепер освітяни запроваджують нову систему оцінювання знань. Для кожного тесту вводиться поняття порогового балу. Якщо учасник набрав менше, ЗНО він не склав. Загалом же фахівці запропонували одразу декілька нововведень. Скажімо, у 2015-му вирішили зменшити кількість предметів для тестування. Було 14, стало 12. Забрали всесвітню історію і світову літературу. Це пов'язано з тим, що вищі навчальні заклади дуже мало ставили цей предмет як один із предметів на факультети для вступу. І практично, ну, обирало, я вам так скажу, що десь до 300 дітей у Рівненській області обирали ці предмети. Аби зробити відбір якіснішим, абітурієнтам запропонують два рівні тестів з української мови та математики – базовий та поглиблений. Перші здаватимуть економісти та юристи, інші – філологи та журналісти. Якщо випускник виконає складніший тест, заразом отримує оцінку і за легший. Час для написання цих рівнів буде різний, зрозуміло. І який рівень абітурієнту обирати, він буде робити самостійно, перед тим ознайомившись, на які факультети поставлять базовий чи поглиблений рівень з математики, з української літератури. Але найважливішою новацією стане обов'язкове оцінювання з української мови. Без нього випускник не зможе отримати атестат. Попередні роки кожен четвертий одинадцятикласник Рівненщини відмовлявся від тестів. Тепер чиновники очікують на 100% участь. І якщо в 2014-му в області діяло 132 пункти для оцінювання, наступного року їхня кількість має зрости. Враховуючи особливості цьогорічного зовнішньонезалежного оцінювання, під час якого зовнішнє незалежне оцінювання з української мови буде зараховуватися як державна підсумкова атестація, а значить його будуть проходити всі цьогорічні випускники, кількість учасників зросте і складатиме 9009 випускників. Онлайн-реєстрація на пробне тестування розпочнеться 1 листопада та триватиме до середини грудня. Перевірять знання випускників в березні наступного року. Вартість участі в тренувальному тестуванні не змінилася та становить 89 гривень. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».